Вітаю вас, шановні друзі. Ми продовжуємо наш марафон. Марафон присвячений другому туру президентських виборів. Власне, ми побачили результати екзит-полів. Спочатку ми аналізували ті результати, які з'явилися на 18-ту годину. Потім вже були оголошені результати екзит-полів, національного екзит-полу, які результати були оголошені вже на 20-ту годину. Що ми маємо? Маємо за результатами національного екзит-полу, що в другому турі президентських виборів 73% має Володимир Зеленський, 25,5% Петро Порошенко. Тобто розрив, як ви помітили, як ви бачите, просто шалений. Ну от вже бачите, йде підрахунок протоколів, да, відсоток 5, ну фактично 6% протоколів вже опрацьованих. Ну а пам'ятаємо ми результати екзит-полів першого туру, там не дуже результати вже офіційні, які були оприлюднені Центральною виборчою комісією, відрізнялися від національного екзит-полу. Тож можемо відсотків на 99,9 в періоді сказати, що шостим президентом України буде Володимир Зеленський. Власне, всі деталі, які супроводжували кампанію, супроводжували голосування в другому турі, те все, що було нашим з вами, ну, якщо можна так висловитися, надбанням, а воно було різне, ми зараз будемо обговорювати з наступними гостями. Я із задоволенням вітаю заслуженого юриста України Марину Ставнічук. Пані Марино, доброго вечора. І політолога Ігоря Рейтеровича. Пане Ігорі, доброго вечора. Добрий вечір. Принагідно нагадаю, прямий ефір 223-09-71. Будь ласка, активно. Це наша остання з вами година, ну, на сьогодні, звичайна річ, роботи і марафону нашого. Активно долучайтеся до нашої бесіди. Я ще раз наголошу, все, що думаєте, говоріть. Все, що хочете, запитуйте. Ми тут абсолютно відкриті. Тож, будь ласка, давайте, як кажуть, до справи. Як вам, пані Марина, оце все, що ви зараз бачите? Прошу, будь ласка. Все, що ми зараз бачимо, є результатом тієї політики подвійних стандартів, які 5 років проводив Петро Порошенко. З одного боку, говорив про євроінтеграцію, про систему європейських цінностей, про захист прав і свобод людини, про конституцію, про закони. Тут же, з іншого боку, політична доцільність правила усі 5 років, які при владі був чинний президент. Яке питання не візьми? Що питання люстрації, що питання ухвалення законів, там, пов'язаних з банківською системою і таке інше. Зараз ми говоримо про ухвалення закону про мови, про функціонування державної мови, хоч Конституція каже законодавство чи закони про мови. Тобто одночасно з гарантуванням належного функціонування українською мовою як державною треба розглядати можливість і гарантування цієї мови, треба розглядати одночасно можливість захисту прав, мов національних меншин, мов корінних народів, які присутні в Україні. І це буде збалансована політика. Так. Як можна було, в принципі, довіряти людині, яка з одного боку дійсно демонструвала європейські прагнення нашого народу, а з іншого боку нехтувала практично системою європейських цінностей. І те, що сьогодні Володимир Зеленський практично покрив своєю підтримкою, чи підтримка Володимира Зеленського є практично у всіх регіонах України, тобто рівномірно по Україні, якраз свідчить про ту тотальну недовіру, яка була у попередні 5 років. Якби я не говорила чинному президенту 100 разів за попередні роки, в тому числі і у вашій студії, про те, що я говорю сьогодні, то, можливо, я би сьогодні мовчала. Але він не чув фахівців, не чув тих людей, які, в принципі, стояли на сторожі. Сьогодні має практично кризу довіри до влади. І те, що Зеленський сказав, що це він є вироком чинному президенту, так так воно і є. Зрозуміло, але я дуже боюся, я завершую, але я дуже боюся, щоб це не був вирок Україні. Оце головна моя турбота сьогодні. Поговоримо і про це. Щось, пане Ігорю, пісня згадується, Віктор Павлік її ще співав, напівав свого часу. Улиці зеленого цвета,
Город зеленого цвета. Отгадайте, кто стал президентом. Для вас, наскільки це стало несподіванкою? Бо це фактично, ну, ми ж бачимо. Ну, може, там десь офіційні, як кажуть, результати будуть плюс-мінус там. Ну, але ж але так, не зміниться. Але ж таке провалля перестрибнути просто, ну, не те, що нереально. Просто нереально. Прошу, будь ласка. Да, за великим рахунком мова може йти там, можливо, про 10 долі відсотків. Ну, можливо, про відсоток 2. Я б на цю ситуацію подивився, знаєте, дещо з іншого боку. Прошу. Безумовно, можна оцінювати там всі попередні 5 років президентства Петра Порошенка, але значною мірою це є виявом нашого українського такого, знаєте, дещо анархічного характеру. Так. Чому? Тому що ця кампанія і взагалі цей вибір, за великим рахунком, це вибір емоційний. І це самі громадяни, які підтримували, голосували за Зеленського, і він сам, і члени його команди, ті нечисленні, яких ми принаймні бачили в публічному просторі, ну, так, вони так говорили неодноразово про те, що в них мова йде не скільки про якийсь раціональний вибір, скільки про вибір емоційний. І вони дуже добре розробили, скажімо, цю кампанію, тому що вони прекрасно, я думаю, розуміли, як люди, які багато працюють в шоу-бізнесі, спілкуються з громадянами, з глядачами спілкуються, mm-hmm. да, що mm-hmm. в нас значна частина громадян – це наша особливість, про яку всі соціологи говорять, і дуже дивно, що вони перші, хто про це, ну, так не здогадався, хто це побачив і цим скористався, що нас завжди громадяни аналізують ситуацію в країні не стільки по своєму реальному, ну, положенню чи статусу, скільки по своїм очікуванням. Пане Юрію, я вам скажу так, от я просто обожнюю нашого глядача, відвертого, щирого, активного, але я можу припускати за 22 роки роботи і на радіо, і на телебаченні, що якщо я зараз от стану і буду просто мовчати, то цей рейтинг у моїй програмі точно не додасть. Але якщо поруч зі мною буде мовчати людина, яка і ще менше досвіду має, то я на фоні цієї людини, ну як іще буду плюс-мінус виглядати? Які заяви? Яка позиція? Нічого ж не чули. А результати ми бачимо. То я до чого це все хилю? Це ж наскільки треба було дістати, вибачте, людей простих, щоб люди, не чуючи від кандидата, який переміг, ну вже фактично переміг, проголосували так проти іншого кандидата, який був президентом 5 років. Ну, знаєте, це голосування не стільки особисто проти Петра Порошенка. До речі, сьогодні два кандидати обмінялися великою кількістю компліментів. Ну, так, якось воно що було дещо дивно після того, що було на стадіоні. Так, да, особливо з боку пана Зеленського, тому що ну, він і пан Порошенко нападав там теж. Да. Сьогодні, до речі, була дуже правильна розмова, дуже правильна реакція і у президента діючого, який залишається мінімум місяць, він буде ще залишатися, і у пана Зеленського, які про це говорили. А з приводу того, що вони мовчали, не говорили, дістали. Знаєте, це ж протест не проти особисто Петра Порошенка. Це так значною мірою протест проти нашого істеблішменту чи так званої еліти. Так. І про це говорила величезна кількість людей. І тут я абсолютно погоджуюся, пані Марино, що це загроза для країни. Чому? Тому що той рейтинг, який має Зеленський, це не рейтинг Зеленського, це рейтинг очікувань і рейтинг і антирейтинг всієї еліти. Якщо завтра в нього в команді, грубо кажучи, почнуть з'являтися люди, які представляють цю ж еліту, а вони будуть там з'являтися, ну давайте будемо відверто говорити, тому що немає просто в нас такої, знаєте, лави запасних, де можна знайти людей, які в політиці не були. Mm-hmm. В нього рейтинг відразу почали змінюватися, і рівень очікувань надзвичайно високий. Тому влада, безумовно, несе за це повну відповідальність. Дискусійний момент, пане Ігорю, у нас людина, бачите, перемогла, яка в політиці жодного дня не була. Пані Марина, прошу, будь ласка, ваша позиція. Я закличу наших глядачів, будь ласка, ж долучайтеся, так, прошу. Я розумію, пізно, але тим не менше. Да. Я погоджуюсь з вами про те, що емоційний вибір і практично, от скажімо, останні три тижні я, наприклад, закликала людей не дивитись на вибори з точки зору лише емоційної, а подивитися з точки зору раціональної, з точки зору оцінки перспектив майбутнього України. Якщо буде обраний президент Порошенко, принаймні при всіх його мінусах, можна було очікувати певної прогнозованої політики. Я, так, наприклад, сподівалась на те, що народ пожаліє, простить, і якимось чином дасть другий шанс, а президент покається абсолютно щиро і дослухається до серця кожного виборця в центрі, на півдні, на півночі, на сході, на заході. Вийшло так, що народ мав настільки недовіру і до системи. І давайте не будемо зараз уже і говорити, ну, прикрашати ситуацію. Насправді це і антирейтинг влади і антирейтинг чинного президента. Ну, реально він кандидував на цих виборах. Але так от народ не простив, не пожалів і не дав другого шансу все через те, що оцей
прірва між людьми і владою, між президентом, його баченням реального життя, його реакцією на реальне життя українців, яке, в принципі, за останні роки люди стали бідними, нещасними, знедоленими. По світу поїхали мільйони українців, тут залишились старенькі батьки, які не можуть йому пробачити те, що їхні, що їхні діти помикаються в пошуках кращої долі по Україні. Безвіз з одного боку радує, з іншого боку дав можливість вимити в Україні весь трудовий практично ресурс, молодого середнього віку. Розумієте, це з одного боку. З іншого боку і виборець дійсно залишився тільки на позиції емоційного сприйняття реальності. З іншого боку, треба чітко розуміти, що ці вибори, як ні одні попередні, були абсолютною маніпуляцією. Бо ніколи ще народ України не обирав кандидатом чи не обирав своїм президентом людину, яка у принципі не засвідчила для широко для суспільства ні своїх пріоритетів у зовнішній внутрішній політиці, не засвідчила для суспільства свою команду, практично підмінивши шоу фільмовим образом реальну людину, яка кандидувала на виборах. Розумієте? І цього також не можна вибачити президентові Порошенку, що він дозволив таку маніпулятивну виборчу кампанію. Послухаємо глядача, пане Ігорю, будете реагувати. Прошу, будь ласка. Добрий вечір, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Київ, Станіслав. Слухаємо вас уважно. Через те, що так от трапилось, що ми, як би казав Порошенко, кота в мішку, через те потрібно зростати зараз діяльність, участь громад, людей самих, щоб вони на кожну якусь малійшу похибку реагували, так же, як і на появу старих і непереродившихся міністрів і всіх інших, щоб вони вимагали змін від кожного, якщо навіть у нового президента не буде в своїй групі достойних, і він буде користуватися якоби професіоналами старої групи. Через те повинна бути контроль громадськості, як на містах, як в кожному районі, так і реагувати, щоб нам не забороняли майдани, а ми могли виходити до стін того ж парламенту, вимагати як роботи від депутатів, щоб вони голосували, а не відпочивали на Ямайці і були на роботі. Зрозуміло, пане Станіславе. Ну, до речі, зараз буде цікаво, як це все взагалі буде виглядати щодо того, що люди мають право там, на мирні зібрання, на висловлення своїх там, політичних поглядів, правда? Біля того ж таки парламенту. О, цікаво буде, коли 12 депутатів будуть реєструватися в четвер, а люди вийдуть. От цікаво, як це все буде виглядати, правда, збоку? Ну, до речі, дуже гарний такий от дозвонювач, який, ну, фактично сформулював те, про що ми почали говорити. Да? Особливий же ж кампанія ще в чому. Градус дуже сильно підняли і рівень очікувань величезний. Постійно апелювали до народу, зверталися до народу, ну, говорили, що готові делегувати народу повноваження якісь і так далі. Тепер дуже проста буде ситуація. Громадяни реально почнуться вимагати і почнуться контролювати. Тому що якщо вже пообіцяв, якщо вже сказав, я зараз безвідносно кажу до когось кандидатів, взагалі про владу, да? То рівень цієї прямої комунікації, він, я думаю, дуже сильно посилиться, принаймні в перші там місяці. Ну, так. Чи буде новообраний президент, ну, після інавгурації цим користуватися? Я не виключаю, що так. Ну, наскільки в нього це вийде, оце питання риторичне. Тому, що ми просто тут твіти показуємо для наших глядачів. Анджей Дуда, да, привітав Володимира Зеленського і запросив до Польщі. До Польщі. Тобто... Вже ми показували, вітали і посли колишні Сполучених Штатів Америки. Там, є заява. Заява є, звичайно. Тобто, пані Марина, ну от ви ж людина не те, що не новачок. Ви, ой, як багато бачили і знаєте ці підкилимні, які завгодно нюанси. Ну після того брудняка, який лився, причому давайте відверто скажемо з обох боків, правда? Так. Президент так сьогодні, все, я подзвоню, привітаю. Пан Зеленський, він не сказав на 100%, що я там, якщо народ скаже так, я запрошу президента чинного поки, да, кудись там, на якусь посаду. Він сказав, ну, що, якщо народ скаже так, то можемо розглядати такий варіант. Щось дуже вони милі такі стали.
От це цікаво. Чи може такі от просто особливості нашої політики, але надто милі вже стали. Я пригадую дебати, ви ж згадали, да, то там взагалі було, що там тільки не було, правда? Ну, а тут такі, знаєте... То було насправді не дебати, а шоу. Добре, шоу, але ми ж чули, що звучало, пані Марина. Я просто думаю, що аби вони не задушили в обіймах один одного від ейфорії в одного перемоги, а у другого від програшу. І зрозуміло, що у кожного були свої очікування. Президент Порошенко розраховував на практично підвищення рейтингу і вихід, да, з тієї електоральної зони, яку він мав під час першого туру голосування. Він отримав дещо, але він, звичайно, розраховував на якісно вищий відсоток. Ну, я вважаю, що більше, ніж в першому турі, але ж пан Зеленський. Я вважаю, що за тих умов, яких ми сьогодні є, Петро Порошенко програв суху. Тому що ми сьогодні маємо явку там більше 60%. 62. Ну, 62 так, вона так, буде коригувати. Під 2. Ну, добре, так. Вона буде коригувати, ще точно завтра нам скажуть уже цю явку остаточно. Але ситуація полягає в тому, що оцих 73% – це відсотки від тих, хто взяв участь у виборах. Ну так. І 70% від 62% громадян – це десь порядка 35-40, отак в районі відсотків. Mm-hmm. Тобто Зеленський сьогодні президент по великому рахунку, якщо взяти всіх виборців, по закону він очевидний переможець. Ну так. І цю відстань подолати між перемогою і поразкою неможливо. Це вже буде, це очевидно, так. Але з іншого боку, він все рівно є обраним президентом меншістю. Президент Порошенко, це з одного боку, і це ситуація Зеленського. Так? І він, я думаю, що навколо нього зібрались там хлопці, які технологи, і хлопці, і не тільки хлопці, а й старші багато людей, ті, які мають великий досвід, хто його вів до перемоги. І дуже пройде старші тиждень, люди, другий, і дуже старші люди, пройде, да, у всіх сенсах. Так, пройде тиждень-два, воно ж все неочевидне, стане явним, і ми це все зрозуміємо. Хтось, дивись, там і в Україну так повернеться, правда? Сьогодні, да, сьогодні, ви ж розумієте, що сьогодні емоція і перемоги, і поразки правила балом. Добре, що Порошенко перезвонив, він розуміє, що ну, у нього є після програшу величезна низка проблем, з якими він, скажімо, не зустрічався напряму, бо був чинним президентом України. Як тільки він втрачає статус президента, це зовсім інша розмова уже звичайно практично з ним буде і з тими, хто навколо нього пані Марина, був всі буде ці роки. Я думаю, що буде. Думаю, тому що зрозуміло, що за плечима пана Зеленського, хоч він стверджує, що він самостійна фігура, ну, а що ж він буде стверджувати протилежне? Звичайно, що так. Очевидно, що за його плечима стоять люди, які просто є особистими ворогами Петра Порошенка, і це ми бачили і розуміємо, да? Ні, колись цим особистим ворогам на сьогодні пан Порошенко дякував, наприклад, за те, що вони вберегли область. Було таке, правда? Ну, від цього ж дітися свого немає часу куди. Дніпропетровськ, Коломойський, ну, да, дійсно, в 14-й рік відстояв. Ні, так, і перші правда рубежі, скажу, да, і перші, і Дніпропетровськ, і перші рубежі, якби і суспільство, до речі, було дуже важко сформувати своє ставлення, бо вони не можуть розуміти. То спочатку Коломойський є захисник вітчизни, а потім уже чи він є олігарх, який так, ворог так, один так для країни. Да, розумієте, оця непослідовність перенесення особистих стосунків на державницькі якісь відносини, вона призвела до того, що люди взагалі дезорієнтовані. Так. І для мене очевидно, що так, те, що президент, що президент Порошенко заявив, що він піде в опозицію, я думаю, що уже обрана президент Зеленський майбутній, да, і люди, які стоять за ним, будуть жорстко найближчий період часу
питати з Петра Порошенка за всі 5, чи принаймні за останній період часу, що відбувалося в країні. Не знаю, наскільки йому вдасться пояснити, залишатися в політиці і пояснити те, що відбувалося в країні, і закрити ті корупційні скандали і інше, що відбувалося в країні. От я вам скажу, пане Ігорю, я вже от я і мої колеги зранку марафону в нас на телеканалі Києва, я от вже 3,5 години в ефірі, я дивлюсь на це, і я як у вісні, розумієте? Тобто, ні, я розумію, що це правдиві, да, дані, відсотки, екзитпол, але, ну, правда. Послухаємо глядача, чи глядач наш як у вісні, чи для нього це, можливо, очевидна картина. Прошу, будь ласка, ми вас уважно слухаємо. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Опять Олександр, Київ. Прошу. Было бы неплохо в качестве гарантии защиты ожиданий народа так. В первые же дни вот нового президента механизм импичмента, так. Механизм отзыва депутатов так. И механизм снятия, так сказать, недоторканности. Так. Это было бы дуже-дуже непогано. Відкликання. Пані Марина, як мега-фахівець цієї сфери, звичайно, зараз пояснюєте, скільки це юридично можливо, а ви з політичної точки зору, пане Ігорю, ну це те, про що, ну, без чого кампанія не будується. Тобто, якщо цього не буде, така, да, будь-яка, до речі, да. Якщо цього всього не буде, так на чому будувати тоді? Ну, мова ще, зараз би ухвалили мову, все. Ну, ще, речі, НАТО, може, все закріплено, мова, да. Недоторканність. Якщо це все зробити, так а що ж обіцяти тоді? Прошу, будь ласка. Ну, дивіться, зараз, до речі, така парадоксальна ситуація складається, тому що пан Зеленський ще не буде президентом мінімум місяць. Да? Президентом буде Петро Порошенко. Це, да. І у парламента, насправді, унікальна можливість взяти і виконати все те, що обіцяв пан Зеленський, тільки зі свого боку. Mm-hmm. Прийняти закон про імпічмент. Недоторканність скасувати, так? Порубій просто так, для наступних, кілька днів да? назад збирав раду і сказав, yeah. що у нас є 7 проєктів, хлопці, давайте зорганізуємося і швиденько це зробимо. Mm-hmm. І мені б цікаво тоді було подивитися на нового президента, який там наобіцяв 3-4 пункти, а парламент виконає, причому виконає в своїй редакції. І дуже важко буде пояснити потім громадянам, що ця редакція відрізняється від тієї редакції, яку хотів президент. Тільки для наступного парламенту. Ну, так, можливо, для нас, але для цього президента. А яку імпічмент ніхто ж не знає. Да, да. Тобто для цього президента, але для наступного парламенту. Але це насправді навіть не важливо. Да? В них є така унікальна можливість. Наскільки вони нею скористаються, я думаю, що у багатьох депутатів, знаєте, десь ото інстинкт самозбереження включиться, і вони почнуть думати, що а давайте ми на випередження зіграємо, і врешті-решт згадаємо, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І, знаєте, на фоні слабкого поки що, ну давайте відверто будемо говорити президента. Я зараз усміхаюсь не тому, я просто пригадую, сьогодні там працював день хто біля перебігає, центральної виборчої хто комісії, як і дивлюсь, да? один політик такий, ну, відома людина, да, просто людина кудись, може, йшла, така сумка в нього на колесах, і так він іде, і мені так, а я кажу, що, біля ЦВК. На Бориспіль. На Бориспіль, кажу вже, да. Ну, так, посміялися, сміх то сміхом, да. Ні, вони можуть, звичайно, це все поухвалювати, а потім Бориспіль, під крилом, самоліт. Не може, яка ще сина знає, що вилетить, але я не думаю, що це буде якось масово, те, що ми бачили в 14-му. Та я жартую. Нехай би, знаєте, я вам скажу так, суто як громадянин, нехай би такого взагалі масового не було. Звичайно. Просто люди, якщо щось зробили, ну хай відповідають. Просто краще, хоча б, бодай би, пояснюють. Да. Прийти силовики, задати питання. Чому вони не робили, да. наприклад, того, де стіна, наприклад, да, пан Яценюк, пам'ятаєте свого часу? Стіна. Так, ні, ну, я думаю, стіна є. Стіна є. Я яка? Думаю, ото, та, отака стіна? Ну, да. Я стіна? Думаю, що може, стіна? За стіну будуть питати. Да. І будуть питати не як при теперішній владі. Я думаю, там серйозно запитання. Тому що, так, да, хтось збереже з керівників правоохоронної системи, це вже очевидно. Да. Да, який дуже активно. Ще, можливо, так збережеться, що може в межах закону, різним кандидатом. Да, в межах закону і поза законом, демонструючи не начебто транспарентність і відкритість, але практично допомагав чинному переможцю. По великому рахунку. Спочатку може ще й прем'єром бути, пишуть про так, таке. Так. Знаєте, кажуть, хтось, я кажу, а, хтось да. і кажуть. Не, а хтось і не збереже своїх посад. Ага, там, ага. скажімо, в тій же Генеральній прокуратурі, там, Службі безпеці, можливо, НАБУ, ДБР і ні, так далі. Ні, про Генеральну прокуратуру однозначно пан Зеленський сьогодні, уже наприклад, сказав, да, що уже пан сказав. Луценко не розглядається як Генеральний прокурор. І далі сказав, ну, прізвищ то більше не називав,
я кажу те, що чув, да? Що зі старої команди в нього там нікого не буде. Хто там і як буде, будемо ж бачити. Але на панові, на Луценку, був, як кажуть, особливий акцент. Так, послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Алло. Добрий вечір, говоріть. Добрый вечер, это Киев. Прошу. Вы знаете, если вот смотреть, конечно, для меня, например, шок, да. вот эти выборы. Я, конечно, не являюсь там каким-то особо привязанность к Порошенко, да? Так. Даже я в первом туре за него и не голосовала. Но дело в том, что вот такого результата я, конечно, не ожидала. Я отношусь к меньшинству. И вы знаете, я даже просто горжусь, что вот я среди вот таких людей, как вот пани Мария, потом я слушала таких аксакалов на нашей политике, там диссидентов. Вот я горжусь, что я как раз в когорте этих людей. А остальную массу я хочу спросить, а что они будут делать, что там уже на кордоне, он уже Шуфрич, он уже приветствует, и многие вернутся, их друзья. Что они потом будут делать? Как они будут эту страну? Я голосовала за то, чтобы уберечь то, что мы завоевали, то, что мы сделали. И это тоже большая заслуга есть Порошенко и Верховной Рады. И вот это вот мы должны были сохранить. А все остальное мы бы побороли. Вот именно он имел хороший урок в этот раз. Но люди почему-то, что я хочу сказать, это чукчи. До свидания. Да, шановна, тут така штука. Коли деякі лідери, от я вам просто скажу так, як воно є. Коли деякі лідери приписують собі здобутки, то давайте не забувати, ви зараз дуже вірно і точно сказали. Ми, тобто ви говорили про український народ. Євроінтеграція, всі інші речі, це наші з вами здобутки, наші. Лідер, він якби вимальовує лінію, да, розвитку і руху. Ми генеруємо прагнення і бажання. Бо якщо народ не генерує, жодний лідер не зробить взагалі ж нічого. От в чому штука. Тому, що вони будуть робити? Ну, так цікаво, що ж вони будуть робити. Хто ж його знає, що вони будуть робити? Голова Європейської Ради, пан Дональд Туск, теж, бачите, привітав. Так, пообіцяв підтримку. Да, і пообіцяв підтримку «Strong Ukrainian Democracy». Congratulations to Володимир Зеленський. Ну, от така от, так от лідери вітають. Причому я ж чому вже кажу, що пан Порошенко зразу така реакція, від пана Зеленського така більш-менш реакція, тут всі вже вітають. Як не в Україні живемо, пані Марина, розумієте? Ми, от, та я просто стільки наслухався за останні півроку, про кожного, до речі, що я тут трошки в такому, знаєте, когнітивний в мене дисонанс. Прошу, будь ласка. Ну, це не тільки у вас. Так, отож. Для мене абсолютно зрозуміло, що Україну, звичайно, підтримують всі партнери України міжнародні. І оця підтримка, яка є від очільників європейських структур, від там тих же заокеанських держав і так далі, від тих же Сполучених Штатів Америки, це підтримка України як держави. Отак. І треба це чітко розуміти. Я кажу, що сьогодні дуже багато українців, мені здається, що їх були мільйони, наступили на горло власній пісні, коли голосували за Петра Порошенка. Бо керувались в першу чергу національним інтересом. Керувались насамперед тим, що нам потрібен свідомий, розумний вибір. Принаймні, ми маємо знати, кого ми обираємо, яку людину ми обираємо, який курс буде запропонований державі. Але я ще раз повертаюсь до того, що почала. Що як можна довіряти людині, оце, власне, суспільство сьогодні дало відповідь на це питання, як можна довіряти людині, яка увесь час свого правління демонструвала подвійні стандарти. І люди хочуть щирих лідерів, люди хочуть оцієї синергії суспільного лідера і суспільства. Розумієте, оце я кажу, я точно так роблю, як кажу. А виходить так, що багато чого не було. І значна частина, кажу, наступила на горло власній пісні, а більша частина суспільства не захотіла наступити. Зрозуміло.
Послухаємо глядача. Пане Ігорю, будете реагувати або відповідати на запитання. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Доброї вже ночі. Це Київ. Я вітаю всіх присутніх в студії і дуже дякую Марині Ставнічук за її пояснення. Але я підтримую попереднього глядача, жіночку, яка дзвонила. І мені теж, я відношусь до меншинства, я все-таки надіялась, що народ України пробачить ці недоліки Порошенку і зробить свідомий, правильний вибір. Але сталося так, як сталося. Але хочеться сказати, знаєте, що головне? От ви, Марія, ви юрист, ви грамотний юрист, я слідкую за вами, і мені подобаються ваше відношення до всього, що ви кажете. Але повинні бути дійсно в країні закони прийняті, які будуть виконуватися всіма, починаючи з президента і кінчаючи рядовим громадянином України. Так, шановна, так, пані Марина, зараз скажете обов'язково, щоб у нас був паритет, все ж таки відповідальність за невиконання. От закон один для всіх, так, він то один для всіх. Але як змусити людину виконувати щось, якщо людина буде знати, що за невиконання їй взагалі нічого не буде? Це не працює. Людина має відчувати відповідальність. А в разі невиконання має знати, що або це буде штраф, або це буде адміністративна, кримінальна, яка завгодно відповідальність. Або відкликання депутата має бути, якщо він на роботу, блін, не ходить тижнями, а десь там собі. Ну, погодьтесь, правда? Ні, ну тут важко сперечатися. У нас іноді, знаєте, жартували, що треба дуже жорсткі закони зробити, але не обов'язковість, ну, вони будуть компенсуватися не обов'язковістю виконання. Да? Ні, цим, я ж кажу ще раз, сперечатися дуже важко, тому що ми всі розуміємо, що всі повинні відповідати перед законом, і це абсолютно паритетна відповідальність повинна бути. Неважливо, депутати, там, прем'єр-міністр, президент або звичайний громадянин. Якщо ви їдете на червоне світло, то штраф для вас повинен бути однаковий. Да? В деяких країнах навіть навпаки, якщо там політики попадаються, то в них ще ще і більше відповідальність прилітає там публічно і так далі. Так, а так, я так. От одну ремарку ще хотів сказати, так, оскільки другий вже дозвонювач каже, що він з меншості. Да? Ми насправді от 73 на 25, можна говорити 75 на 25, ну, добре, щоб просто рахувати. Да? Може там 70 десь на 27. Ну, 73 на 20. Важливо, да. То, 5. Тут є великий один позитив також. Чому? Тому що ми отримали 25% мобілізованих людей, які згуртовані. Да, вони об'єдналися навіть, значною мірою я тут погоджуюся, може, не довкола кандидатури Петра Порошенка, скільки проти кандидатури там пана Зеленського, певною мірою, да? Але ну, десь поділяючи все ж таки ті здобутки, які Україна здобула, в тому числі під час президентства Петра Порошенка. Да? І тепер ці люди перетворяться на дуже гарних контролерів. Так, шановні, у нас буде передача, не передача. Якщо я не поставлю запитання, ті в тому стилі, в якому я люблю їх ставити. Пані Марина, а завтра деякі аналітики, як ви вважаєте, теж будуть називати його маріонеткою, там, згадувати про дружину, там, що він там повістки втікав. От мені просто цікаво, на вашу думку, я ж розумію, що ви ж за них то не будете відповідати, знову будуть його там клейміть, всім цим можна. Чи цих аналітиків, яких я прекраснішим чином знаю і довго знаю, якийсь певний час ми і не почуємо. Прошу, будь ласка, як ви думаєте? Щось, може тільки уточнити, не аналітики, а блогери. Ну, не тільки блогери. Ні, там не тільки блогери. Там деякі і колишні народні депутати, колишні, ще колишні народні депутати. Ні, ну я ж прізвища не буду ж називати. Один був народним депутатом, інший був народним депутатом, один аналітик. Називає себе. Інший аналітик. Той блогер, да. І журналіст. Так. Тобто там їх багато. Ну, не так багато, але є. Пані Марина, прошу. Я вам скажу, знаєте, я на цих виборах спостерігала, як багато тих людей, які працювали в тому числі на Петра Порошенка, як експерти, як політологи, вже переобувалися на ходу, коли вже бачили соціологію другого туру. Я просто спостерігала за цими людьми. Там остання фішка про дружину пішла. Остання, так би мовити, була така хвиля. Я от зараз, давайте... Прошу, прошу, прошу. Ні, я мовчу. Я хочу просто сказати, що, розумієте, оцей час пристосуванців, він має минутися. І суспільство має оцих пристосуванців відкидати. Тому що 5 років вони гладили по шерсті Порошенка.
коли ти там, скажімо, в студії стоїш і критикуєш, і тут треба було так, і так, і так, і так, вони так опонували. Я пам'ятаю, скільки людей, які працювали в оточенні того ж пана Медведєва, да, от я недавно зустріла одного із політологів, він на мене там в «Українській правді», такі блоги, коли я критично писала про Порошенка, вони там збирали людей, ті писали, знаєте, як в 37-му році мене клеймили, а вона така, вона така, вона згадували там працювала. Адміністрацію президента, да, так очевидно. Так, да? От я вам хочу сказати, що я на от уже, коли побачила, що Порошенко, в принципі, не має підтримки, я якось суспільство почала закликати до того, та не голосуйте емоційно. Це дуже добре, що є шоу, що є артистизм, що все це є, але подумайте про Україну. То цей політолог один із відомих, колись, може, час прийде, скажу. Він мені каже, а я вже не працюю там. А я кажу, так як, ви ж мене так клеймили. Так, а він каже, зрозумієте, Марина Іванівна, то була зарплата і то була робота. Тобто я це сприймала як своє внутрішнє, що у Петра Порошенка, в команді якої я не працювала ці 5 років, які практично взяла ця команда, всі надбання у мене за попередній період часу, і воно, знаєте, через серце, через душу, через розум ти пропускаєш, бо бачиш, що купу напрацювань взяли готових. 2 роки мурижили ту судову реформу, в кінці кінців зіпсували все, розумієте? А всі ж проекти були готові, реально. По змінах до Конституції, таке інше. Децентралізація так само. Воно ж таке, знаєте, вийшло напів якесь легітимне, напів працююче, тому що не доведено до кінця, системного погляду не було. А от оце точно так я вам скажу. Оці, хто клеймив за гроші, Зеленського не виключено. Вже з завтрашнього дня почнуть йому співати дифирамби. От українці вже повинні чітко розуміти, що не треба оце політичне пристосуванство практично сприймати як належне. Тому що вони спочатку, замість того, щоб критично мислити, критично оцінювати діяльність, підказувати президенту, вказувати президенту Порошенку, оце у вас добре. А отут от є недоліки, їх тут треба поправляти. Все було добре, все гладили. А тепер маємо те, що маємо. І вже вони перші серед тих, хто ногами вже його готовий бити за те, що він там зробив або не зробив для України. Це один момент. І другий момент. Я вам скажу, що зараз ви правильно зауважили, що, можливо, політики в Україні зрозуміють, що ми живемо в умовах парламентсько-президентської республіки. Mm-hmm. За умов того, що на посаді президента, люби Божу правду, людина не підготовлена до цієї посади. Ну, це так, до це цього так. Поста. Ну, так, да, сьогодні. Ще... І... Ну, це правда. Ну, я мушу коректно, тому що це вже через місяць ця людина стане президентом країни, і я з повагою маю ставитися до вибору. Хоч я розумію, що таким людям з таким рівнем підготовки, до прикладу, як у мене, треба йти гуртуватися і йти в парламент. І починати працювати зі своїм досвідом, зі своїм знанням, з розумінням. І я обов'язково піду. І поведу за собою. І правильно зробити. Бо там щось там, з фахівцями тяжкувато, я вам проблеми. Скажу, як вибори. Да, пані реально. Марина, мало часу, але я глядач. Я щиро перепрошую, щось не почув, що ви є в нас на зв'язочку. Слухаємо вас уважно, говоріть. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Це Ольга Київ, 70 років. Прошу. Я повністю підтримую Марину. Так. Ну, я хочу звернутися російською мовою. Да, будь ласка. У нас на Україні живе більше 100 націй і народностей. Поэтому общий язык у нас какой-то должен между всем быть. По языковой программе. Они не правы. Правы то, что надо поддерживать всех. Второе. Спасибо народу, который забыдло считали, сейчас наконец-то встал с колен, перестал делать брехунам и доказал о том, что у нас все-таки есть и честь, и совесть, и храбрость. Хоть немножко так, храбрости. Прошла революция без крови. Спасибо нашему народу Украины. Да, дякуємо вам за такий дзвіночок. Так, пане Ігорю, а вам ще серйозніше запитання поставлю. Це якби експертне середовище. Да ви знаєте їх всіх прекрасно. Ну, тих людей, про яких я, да, пані Марину, так, натякав. А щодо політикуму, тепер цікаво. Там все просто. Та, як що ж просто. Там дивіться, Верховна Рада, да, це ж новий представник президента у парламенті. Дружина генпрокурора.
до речі. Це старий представник. Ну, со старих, не старих, але... Чинного президента. Пан Зеленський сказав про генерального прокурора, а представник-то президента у парламенті, ну, не можеш бути зі старих, правда? Це ж має бути якийсь новий. Буду шукати нового, там. А потім там іще є люди, ми ж прекрасно знаємо, я ж Америку не відкриваю, правда? Які свого часу в різних політичних силах були. Ну, і як воно буде виглядати? Ну, як? Воно буде виглядати так, як нас завжди. Певна частина зараз швиденько перевзується, перефарбується і скаже, що вони завжди розвалювали цю владу всередині, перебуваючи при владі. Але, знаєте, ми там з колегами робили попередні підрахунки. Від 70 максимум до 160 депутатів можна спробувати десь назбирати. Але 70 – це так ті, які більшою мірою самі перебіжуть і скажуть, що ми сочувствуючі, да, або принаймні… Активно, да, співчуваючи. Да. Але от якщо більше, ну, давайте будемо говорити, нема де правди діти, за більшість прийдеться таку десь під 150-160. Ну так, треба… Да. І тут відразу виникне питання, хто буде платити і звідки будуть гроші. Так, наш колега Богдан Бур'яненко зараз перебуває в Центральній виборчій комісії. З останніми відомостями, деталями. Богдане, тебе вже бачимо, тобі слово, прошу, будь ласка. Це вся Україна, це вони відбудуть. Вітаю, колеги. Підрахунок голосів триває. Ми продовжуємо стежити за цим процесом. Наразі центри виборчкомі підрахували більше ніж 8,7% електронних протоколів. Це понад 1,2 мільйона бюлетенів. І так само, як і раніше, продовжує лідирувати Володимир Зеленський. Він має понад 72% підтримки. У Петра Порошенка 25%. На карті ви можете побачити, що у більшості областей також перемагає Володимир Зеленський. Це відмічено жовтим кольором. Дві області – це Львівська і Івано-Франківська. В них перемагає поки що Петро Порошенко. Вони помічені відповідно червоним кольором. Додам, що наступний брифінг у Центру виборчкомі має відбутися вже зранку о 10-й ранку. Тож ми продовжуємо стежити за ситуацією. Студія. Богдане, щиро дякую тобі за останні відомості, за останню інформацію. Власне, шановні друзі, я нагадую, телефон в нас працює, часу залишається мало, але тепер до найцікавішого. От коли ми бачили чинного президента, і навпроти були інші 37. Ну, я по-іншому ніяк не скажу, кандидатів у президенти. Бо якщо навпроти був Путін, то це виходить інші всі, правда? В тому числі і в тому числі. Да. Тобто це виходить так. Пан Порошенко... І пан Зеленський. Ну, уособлення, грубо кажучи. Але в тому числі це був і пан Зеленський. То як тепер, що тепер з цим робити, пані Марина? Прошу, будь ласка. Я ще на початку виборчої кампанії публічно запитала Петра Порошенка, щоб він пояснив суспільству, що це означає. Так. Що є кандидат «Я Порошенко» і є всі інші колективний Путін, всі інші кандидати. Угу. Це одна теж із програшних маніпуляцій під час виборчого процесу. І вона було ж очевидно, що оця неповага до українського народу, оця неповага до кандидатів, вона є програшна під час виборчого процесу. Угу. Тому що, розумієте, коли ти будуєш свою виборчу кампанію на енергії розвитку, на синергії спільній. Так. Це виграшна кампанія. Так. Коли ти будуєш свою виборчу кампанію весь час на поверненні до того, що Україна живе заради того, щоб щось довести Путіну, як главі держави, країни-агресора, іншої країни, скажімо так. Іншої країни, так. Це завідомо програшна ситуація. І я просто розумію, що, да, серед недоліків Петра Порошенка і партнери, і друзі, і колеги завжди кажуть, що він любить робити все сам. І йому можна віддати належне тільки от за його, скажімо, те, що він до кінця там боровся, як міг, да? Але те, що йому технологічно була запропонована абсолютно програшно, завідомо програшна кампанія, і особливо програшна на повторному голосуванні, адже вони теж для себе формували Зеленський, Порошенко, Тимошенко не дарма не вийшла там у другий тур. То, вибачте мене, то треба було і прогнозувати, як ви будете її вести.
Мені здається, що Зеленський, звичайно, заявив про себе як кандидат у президенти, очевидно, маючи прикид на те, що вони сформують, підуть на парламентську виборчу кампанію, обкатаються в політиці і потім будуть активно заходити. А вийшло так, як вийшло, правда? А вийшло так, як вийшло. Я вам скажу, от ви просто в десятку потрапляєте, бо були моменти, коли, от якщо, знаєте, так професійно, як кажуть, придивитися, таке враження складалося, що ні члени команди, ні сам пан Зеленський просто не вірили навіть в ту ситуацію, яка складається. Тобто, я більш ніж переконаний, що для нього такі результати – це для нього в першу чергу шок. А щодо того, що Путін, пане Ігорю, ви знаєте, Путін свого часу будував все навколо себе, монолітне, да, в пошуку зовнішнього ворога. І він на цьому побудував ту вертикаль, яка зараз в Російській Федерації є. У пошуку об'єднання своєї країни і собирателя землі. А тут виходить так, собиратель і собиратель, ну, знайшли, знаєте, в людину, вибачте, на світі, на слові 1600 пенсія, але вона живе тим, що Україна щось там дошкулила Російській Федерації. Я колись в одній з передач казав, да мені поберебене, що там думає Путін. Мені цікаво, що тут відбувається. І з чим я завтра буду жити, і що я дитині своїй дам. От в чому штука. Пофіг мені, що там думає Путін, правда? Оце ж результати виборів, це і показали. Так отож. Що кожній людині так. Так, в нас 3 хвилини залишилося, послухаємо глядача. 3 хвилини, так. Прошу, будь ласка, говоріть. Вам. Прошу. Щось злетів нас глядач, ну, шановні, емоційна, 3 хвилини залишилося. От, так я до чого і вів, розумієте? Ну, от побудували, от Путін. Зрозуміло, країна-агресор, відтяла в нас території, сволочі вони там всі. Я, як громадянин і патріот України, по-іншому не можу сказати. Я маю на увазі Кремль і всю ту владну, оцю всю кліку, да? Але, треба ж дивитися, що тут. 1600 пенсія. Людина 2000 платить за опалення, в неї 1600 пенсія. Вона живе надією, що там Путін. А тут що? Ні, ну тут треба питання задати, знаєте, до ідеологічної складової кампанії, тому що за великим рахунком будь-яка кампанія з 2 частин складається. Ідеологічна і організаційна. Да? У Зеленського вона взагалі була по 3-му шляху, вони ідеологією не займалися, організації особливо там структур не мали. Вони пішли шляхом такого, знаєте, карнавалу, шоу, діджиталізації і так далі. Але прорахунок, безумовно, був. І те взагалі, що президент діючий потрапив до 2-го туру, це певною мірою успіх його команди, яка була довкола нього. Да? Тому що ми пам'ятаємо, з 6% починати, навіть 5,5%. Ну, да. Але отут якраз організаційні структури спрацювали, і він у 2-й тур попав. А з ідеологією вийшла проблема. Тому що ви правильно зазначили, що людям, ну, вони втомилися певною мірою від цього, від підняття градусу цієї напруги, ну і в результаті отримали те, що отримали. І, до речі, в нас Путін постійно нападає. Ну, це так, я розумію, так, іронізувати такими речами не можна, але скільки ми разів вже чули, що от тільки щось не те, да, все. Це, до речі, мені колеги зараз підказують, акція завтра буде відбуватися, бачите, з 19 до 22-ї. Дякую, Петре. Ну, ви ж розумієте, що це вже парламентська виборча кампанія. Так, звичайно. Тобто, так я до чого і Петро Порошенко зараз хоче капіталізувати результати президентських виборів і максимально використати в їх в майбутній виборчій парламентській кампанії. Ну, але мені здається, що йому варто подумати про те, що, можливо, є сенс йому взагалі відійти від політики. Будемо дивитися, пані Марина. Пані Марина, часу вже немає. Підстави для цього є. Я щиро дякую вам за те, що були в гостях телеканалу «Київ». Взяли участь у нашому марафоні. Заслужений юрист України Марина Ставнічук. Дякую, пані Марина. І політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, дякую вам щиро. Були нашими гостями. Для вас, шановні друзі, із задоволенням, великим задоволенням працював ведучий Сергій Дойко. На сьогодні, ну бачите, по нулях вже, як кажуть в народі, да, наш марафон завершується. Завтра буде, завтра, через хвилину буде новий день. І будь день, і будь піща, да, як в популярній пісні співалося. Щиро дякую, будьте з нами, щасти нам усім.